Вітаю всіх сьогодні з прекрасним святом Водохреща. Бажаю всім, перш за все, миру, добра, перемоги якнайскоріше нашої країни. Всім вірянам віри в перемогу наших Збройних сил. Дякую традиційно Збройним силам України за те, що бережуть нас спокій, зокрема в Мирній Смілі, на Мирній Черкащині. Сьогодні ми всі працюємо. Коротко доповідаю про стан справ, готовий відповісти на ваші запитання, які були поставлені під постом і які будуть поставлені під час прямого ефіру. Стан справ, об'єкти критичної інфраструктури у нас працюють без змін. Єдине, що на цьому тижні у нас застосовані графіки аварійних чи погодинних відключень червоні. Звичайно, це неприємно і незручно як для приватних споживачів, як для мешканців міста, так, звичайно, приносить для нас незручності для об'єктів критичної інфраструктури, зокрема для об'єктів водопостачання, теплопостачання. Найбільше це теплопостачання, завдячуючи погоді у нас сьогодні плюсова температура, але ми в день працюємо по графікам 2 через 4, вночі у нас котельні не вимикають, ми якийсь температурний режим дотримуємося протягом ночі, але в день, звичайно, ми його не дотримуємося, тому є скарги людей на теплопостачання, зокрема централізоване теплопостачання в нашому місті. Я дякую тепловикам і водяникам, що в таких умовах працюють, хотів би і до людей звернутися, щоб з розумінням віднеслися до цих проблем, до цих питань, тому що в нас котельні вимикаються, потім їх запускати потрібно деякі в ручному режимі. Це час, ми протягом години-півтори тільки можемо проїхати їх всі запустити і, на жаль, за ту годину або за півгодини теплоносій не нагрівається до тої температури і не доходить до споживачів. Тому прохолодно в квартирах, прохолодно в адмінприміщеннях, прохолодно у нас в деяких закладах соціальних, тому є така проблематика. По водопостачанню у нас проблем немає, водопостачання подається майже всі мікрорайони цілодобово, об'єкти водовідведення також працюють цілодобово. Я хочу подякувати енергетикам, які на сьогодні також працюють в наскладних умовах. Я розумію скарги мешканців, нарікання на деякі житлові будинки. Зокрема, у нас було на цьому тижні декілька ситуацій. Також хочу подякувати енергетикам за те, що вони об'єктивно, швидко реагують на ці ситуації, виїздять, реагують. У нас на радіоприводному заводі вчора, позавчора на Богдана-Хмельницького мікрорайоні також у нас не було світла, це було пов'язано з аварійними ситуаціями на ТП. Але ці аварійні ситуації усунуті. Є, звичайно, деякі індивідуальні випадки, зокрема, житлові будинки, багатоквартирні житлові, де не витримує навантаження і автомати, де не витримує навантаження і провід, який заведений до будинку. Ми, звичайно, реагуємо на ці ситуації, але багато чого залежить від самих мешканців, від голів ОСББ. Так, зокрема, була проблематика от вчора, позавчора по вулиці Мазура, 5. Я дякую голові ОСББ, що перш за все дякую енергетикам, які втрутилися, які допомогли вирішити цю проблему. Проблема була технічна, голова ОСББ відреагувала, проблема ця технічна усунута. Під прямим ефіром було запитання по вулиці Репіна, 45, де знаходиться магазин «Південний». Там також я хотів би подякувати голові ОСББ, Ольга Івановна, вона умниця, молодець в цьому плані, вони обмежили потужність тих споживачів, які на індивідуальному опаленні, зокрема електричному, вони привели у відповідність всю електропроводку, яка знаходиться в їхньому будинку. Працівники МРЕМ перекидають магазин «Південний» на другу гілку енергопостачання. Я думаю, ця ситуація буде усунута і будинок буде знаходитися з електропостачанням, але згідно графіків, так як живе у нас практично все місто. Так, звичайно, деякі будинки знаходяться біля об'єктів критичної інфраструктури, ми їх не можемо обмежити, тому деякі будинки, в деяких будинках є електропостачання, можна сказати, цілодобово. Можливо, це викликає негатив у деяких мешканців, але будьте добрішими один до одного, я всіх закликаю. Якщо у мене нема світла, а у сусіда є, як на мене, це добре, а комусь це не подобається, але ми сьогодні, вся Черкаська область живе в червоних графіках, 2 через 4. Сьогодні вночі дійсно у нас не було відключення з 11 до 7 години, не були застосовані графіки аварійних відключень. Повідомляти про це або не повідомляти я, на жаль, не можу, тому що це для мене також новина. «Укренерго» спускає таку команду на «Обленерго», «Обленерго» відповідно на наш МРЕМ. Тому наскільки це може продовжитися і
угадати те, що з 23 до 7 або до 6 або до 8 буде електроенергія, ми, на жаль, не можемо. Коли вирівнюється енергосистема, тому енергетики сьогодні нам вночі і подали електроенергію. Як буде цієї ночі, на жаль, сьогодні відповісти ні я не можу, ні працівники МРЕМ, ні обленерго відповісти не можуть. Ще було запитання з приводу Смілянської міської поліклініки. Я хотів би відповісти, ми працюємо над цим питанням. Працюємо в тому, щоб забезпечити альтернативним джерелом енергопостачання Смілянську міську поліклініку. Вчора буквально ми отримали генератор, ми оприлюднимо від кого отримали, як ми отримали, це грантовий генератор. Я дякую депутатам Верховної Ради, зокрема Сергію Нагорняку, дякую Завітневичу Олександру Михайловичу, дякую районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації за сприяння. Тому що на Черкаську область ми отримали два генератори, і один з них у нас в Смілянській міській лікарні. Для Смілянської міської лікарні за кошти міського бюджету ми в минулому році купили дизельний генератор, який буде забезпечувати, зокрема, міську лікарню на 250 кВт. Вчора ми отримали на 60 кВт для поліклініки. Вже найближчим часом, я думаю, протягом декількох тижнів завдання директор міської лікарні отримав для того, щоб встановити в найкоротші терміни цей дизель-генератор і забезпечити електропостачанням, зокрема, Смілянську міську поліклініку для того, щоб виписувати рецепти і інші процедури робити, які потребують пацієнти, які звертаються в Смілянську міську поліклініку. Тут ще два питання стосовно, чому у нас така велика ціна за гігокалорію на опалення, адже в інших містах, наприклад, Черкасах, нижче, і чому такі захмарні в платіжках ціни. На що? Ну, от саме на місця загального користування і на опалення. На місця загального користування я вже пояснював. Я повторюватись, можливо, не буду. Є нормативний документ, який прийнятий Мінрегіонбудом, який ми повинні використовувати. З приводу місць загального користування застосовувати підприємство повинно. Тому дійсно за місця загального користування плата збільшилася в рази. З приводу ціни на гігакалорію, дійсно у нас вища ціна на гігакалорію, але не ті суми, які ви пишете, 1100 гривень в місті Черкаси, такої гігакалорії, ціни за гігакалорію, такої ціни немає, не було протягом останніх 3-4, можливо, 5 років. Тарифи залишилися на рівні минулого, позаминулого року, згідно підписаного меморандуму урядом і мерами міст України. У нас тарифи залишилися як в минулому, позаминулому році. З приводу людина зверталася, там, що в 6 разів піднялася плата за опалення в будинках, де немає лічильника. Де немає лічильника. Я прошу вас, напишіть, будь ласка, адресу, що це за будинок. Я не розумію, що це за будинок. Ми обов'язково туди вийдемо, подивимося технічно можливість встановити туди лічильник. Будь ласка, напишіть адресу, ми обов'язково відреагуємо і все зробимо для того, щоб по лічильнику вам нараховувалось. У нас є такі випадки, де в двохповерхових будинках дійсно немає підвалу, технічно неможливо було встановити лічильник, але ми пішли тими кроками, наше теплопостачальне підприємство, ми поставили на вході в першу квартиру тепловий лічильник, який рахує для всього будинку теплову енергію. Тому технічно ми вже знаємо, як вирішити ці питання. Будь ласка, напишіть адресу, ми обов'язково виїдемо і подивимося технічну можливість, як можливо встановити тепловий лічильник у вас в будинку, хоч це одноповерховий, хоч двохповерховий, який би він там не був. Ще було запитання, чи діє в місті соціальна програма «Турбота», ну і можливо одразу сказати, як людям нею скористатися. Соціальна програма «Турбота» в місті діє. Ви можете звернутися в управління соціального захисту за відповідними роз'ясненнями, за відповідними коментарями, за відповідними, хто може скористатися цією програмою «Турбота». Вона діє не тільки в нас в місті, вона діє в багатьох містах і селах України, в тому числі в нас в місті. Я не готовий детально відповісти, як вона діє і хто має право нею скористуватися, але, будь ласка, зверніться в управління соціального захисту, вам обов'язково там нададуть відповідь. Пишуть, як з навчанням дітей у школах, адже світла майже немає, інтернету також, а у дітей онлайн-навчання. Не знаю. Розумію, не знаю, ми також, діти так навчаються, скажімо так, навчаються в лапках, тому що коли у нас, в мене є вдома світло, немає вчителя світла, коли у мене немає світла, є вчителя світла. На жаль, сьогодні ситуація така. Безпекова ситуація не дозволяє нам відкрити школи. На жаль, ми можемо відкрити школи, в яких є укриття. У нас більше шкіл, просто їх фізично немає укриттів. Ми сьогодні
Деякі школи в нас працюють на змішаному режимі, в інших випадках всі працюють дистанційно. Дошкільні навчальні заклади, деякі працюють в змішаному режимі, деякі працюють повноцінно, деякі знову ж таки не працюють. Ну, повірте мені, ми робимо все можливе. Ми в минулому році, ми обов'язково оприлюднимо, буде перевірка. Ми зробили 3 бомбосховища повноцінних. Це і в центральній частині міста, це на Загреблі. В одному із закладів ви можете ознайомитися на сайті міської ради, де знаходяться на мікрорайоні Шевченко. Ми відремонтували, ми зробили ці бомбосховища, але просто фізично в закладах освіти, в деяких, в багатьох, вірніше, і в більшості, немає укриттів, найпростіших, навіть підвальних приміщень, де ми могли б якийсь зробити ремонт, обладнати під найпростіші укриття для того, щоб навчалися діти. Тому ми віримо, звичайно, в якнайскорішу перемогу наших Збройних сил України, як найскорішу перемогу нашої країни над нашим агресором. Я дякую традиційно Збройним силам, прошу всіх, звичайно, потерпіти. У нас сьогодні мирна Сміла, повторюсь, мирна Черкащина. Ми живемо, як у Бога, за пазухою. У нас немає ні прильотів, ні відльотів. Тому дякуємо за це традиційно Збройним силам.